Легендарна Феррарі Діно у Дніпрі – одна з найпопулярніших спортивних автівок за всю історію галузі. Їй півстоліття, але вона в ідеальному стані. Зараз красується в одному із музеїв міста, але є всі шанси, що в неї скоро з'явиться власник. Подробиці від Олександра Тущенка. Така незвичайна ручка, дизайн ручки, двері відкриваються. Можете подивитися, який в неї гарний салон. Ця красуня – Феррарі Діно. Одна із 2500, які були випущені концерном Феррарі в 1974 році. Зараз у світі залишилися одиниці таких автівок в ідеальному стані. Деякі в музеях Європи, інші – в приватній власності. На той час Феррарі випускали лише 12-циліндрові спортивні автомобілі. І коли розробили цей, Енсо Феррарі дуже брали сумніви, чи буде вона популярною. Но коли вона завоювала популярність, дякуючи маневровості, дякуючи комфорту, кузов розробили з пініфоріну, такий салон був, знімається дах, називається тарга, зробили шестициліндровий двигун, 2,4 об'єм. І люди, коли її попробували, назвали її майже Феррарі, вона була наскільки вдалою. Та мотивували Ензо Феррарі до виробництва автівки не фінанси, а емоції. Історія автівки Феррарі Діно насправді дуже цікава. Засновник Феррарі Ензо Феррарі створив її на честь свого сина Альфредо Діно, який помер у 24 роки від м'язової дистрофії. Розробці автівки автор присвятив 10 років. У Дніпрі Феррарі Діно з'явився на початку 2022-го. Десятки років він був у приватній колекції одного з європейських бізнесменів. Той лише кілька разів сідав за її кермо, тому автівка й збереглася в практично ідеальному стані. Він пройшов перевірку на достовірність документів, що дійсно автомобіль є оригіналом, а не реплікою. Він зберігається в отличному своєму стані. Автомобіль знаходиться на ходу і, в принципі, при бажанні можна нажать педаль в пол і почувствовать мощь і скорость этой машины. Поява такої автівки в Дніпрі спричинила фурор. Щодня сюди приходять десятки відвідувачів, аби помилуватися витвором ретро-автопрому і, можливо, навіть уявити себе за кермом цієї легенди. Впечатляє сам по собі автомобіль, ну і в більшій степені, звісно, їх впечатляє ціна автомобіля, що сьогодні по стоїмості автомобіля можна приобрести два сучасних Феррарі. Та вражає не лише ціна, але й форми, дизайн салону, каже відвідувач виставки Єгор. Чоловік прийшов до музею з дружиною лише заради цієї автівки. Я бачив в інтернеті, і мені дуже вона сподобалась до душі. Та сісти в раритетну автівку Єгор не може. Такі привілеї лише для тих, хто готовий викласти за неї більш як півмільйона євро. І, можливо, у найближчому майбутньому хтось таки зможе відчути швидкість у 240 кілометрів на годину Феррарі Діно. Олександр Тушенко, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».